Всім доброго ранку, дорогі наші шановні освітяни, педагоги, наші науковці, управлінці, ну всі люди, які присвятили своє життя почесній місії, навчанню та вихованню наших дітей, наших наступних поколінь. Я дуже радий бути сьогодні тут. І я неодноразово казав, що українська освіта та наука – це стратегічно важливі напрямки для нас, для всіх, для нашої країни. На жаль, і ви краще за мене це знаєте, довгі роки це було, на жаль, не так. Держава або недостатньо, або інколи зовсім не помічала ці галузі, і увага до них формувалася за залишковим принципом. Сьогодні ми робимо все можливе, аби змінити такий підхід. Ми активно будуємо та ремонтуємо дитячі садочки по всій країні. Я впевнений, ви це бачили. Головне, що це бачать наші діти. Я хочу, щоб в наших батьків не виникало питань, як влаштувати дитину у найближчий дитячий садок. Крім доступності, дуже важливим завданням уряду є мотивація, зокрема і фінансова, для всіх працівників дошкільної освіти. І також ми відновлюємо та будуємо нові сучасні школи в кожному регіоні України. І цей процес буде продовжуватись далі, адже ми прагнемо, щоб кожна наша українська школа, як у місті-мільйоннику, так і в невеличкому селищі, мала сучасну матеріально-технічну базу, мала якісне здорове харчування, доступ до інтернету, інфраструктуру для спорту, для інклюзивної освіти. Але я впевнений, що основою будь-якої успішної школи, перш за все, є ви, є вчитель. І цього року ми підвищили заробітні плати для наших освітян. Та хочу підкреслити, зупинятись на цьому не можна. Ми маємо і надалі шукати механізми та кошти для того, щоб освітяни відчули престиж своєї професії не просто на словах, а молодь хотіла йти працювати у заклади освіти. Звичайно, обов'язок держави – підтримувати обдарованих і талановитих дітей. Влітку я зустрічався з найкращими учнями за результатами ЗНО з усієї України. Подібна зустріч учнів та президента України відбулася вперше за часи незалежності. Але, звісно, одних лише зустрічей для наших талановитих дітей – недостатньо. Тож, нещодавно я підписав указ, яким засновано ряд стипендій та премій президента для обдарованих дітей, а також гранти на навчання в провідних вузах, в провідних країнах світу. Важливим напрямком для нас сьогодні є також професійна та професійно-технічна освіта. За ці роки про неї фактично забули і, можна сказати правду, майже зруйнували. Як наслідок, сьогодні в нашій країні катастрофічно бракує кваліфікованих робочих кадрів. Тож, спільно з представниками цієї ланки була створена стратегія і розпочато відродження професійної освіти в Україні. І, звісно, ми приділяємо особливу увагу нашій вищій освіті. За моїм указом, уряд України готує стратегію розвитку вищої освіти на наступні 10 років. Державну програму з відновлення та розбудови мережі студентських гуртожитків, а також план популяризації освіти в Україні серед іноземців. Ми будемо боротися за наших прекрасних студентів, ми будемо боротися за іноземних студентів, а українські вузи повинні готувати конкурентоспроможних в сучасному світі людей. Ви всі розумієте, що роботи на цьому шляху
чимало, та хочу запевнити, хоч ви самі про це чудово знаєте, в особі президента України ваша освіта завжди матиме надійного, наша освіта буде мати надійного союзника. Якщо завгодно, будь ласка, лобісти інтересів наших освітян. Я готовий зі свого боку допомагати в реалізації усіх ваших ініціатив, усіх ваших кроків, усіх реформ для розвитку української освіти. І в цьому контексті хочу повідомити, що сьогодні буде опубліковано указ про створення при президентові ради з розвитку загальної середньої освіти. Я знаю, що на цей крок чекали давно, і сьогодні його буде зроблено. І наостанок я хочу ще раз привітати всіх вас, привітати всіх учасників форуму. Вірю, що разом нам вдасться вивести нашу освіту на новий рівень. Вірю, що ми зможемо спільно втілити у життя просту формулу. Щасливі вчителі, щасливі діти, щасливі батьки, щаслива Україна. Вірю, що оцінкою нашої спільної роботи будуть тверді 12 балів. Я всім вам дякую за вашу велику роботу.